ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Від сьогодні Україна переходить до наступного етапу послаблення карантину. Але здійснити його можуть лише регіони, де сприятлива епідемічна ситуація. Про це повідомив на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Упродовж останніх двох тижнів в країні реєструється приблизно однакова кількість нових хворих та людей, які одужали. Тому більшість областей з 1 червня можуть запустити міжобласне автобусне сполучення та залізничні перевезення. Відкрити заклади освіти, спортивні зали, басейни і фітнес-центри. Але там обов'язково мають бути антисептики для відвідувачів, а персонал повинен працювати в масках. Якщо ми кажемо про користування фітнес-центрами, то в обов'язковому порядку рекомендовано на вході в фітнес-центри, щоб відбувався термоскринінг. Також, якщо температура людини 37,2 і вище, то ця людина не може допускатися до спортивних занять. Якщо ми говоримо про кількість осіб, яка повинна перебувати, то ми рекомендуємо, щоб це була одна особа в спортивному залі на 10 квадратних метрів. Потяги знов з'єднують різні регіони України. З 1 червня пасажири можуть подорожувати центральною, південною, північною та східною країною. Також «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на 6 поїздів західного напрямку. Але через ситуацію з коронавірусом поїзди в цьому напрямку почнуть курсувати лише з четверга. Про це заявили в «Укрзалізниці». Продаж квитків вже відкрили на 35 потягів далекого сполучення. Через карантинні обмеження нині доступні тільки 50% місць у вагонах класу «Люкс» і «Купе». Загальні плацкартні вагони поки залишатимуться в депо. В них важко забезпечити соціальну дистанцію. Обережно об'їзд. У Дніпрі через ремонт перекрили дві центральні вулиці – Мечникова та Старокозацьку. На них готують до опалювального сезону теплотрасу. У міськраді кажуть, роботи планові. Обіцяють закінчити їх до середини червня. Більше знає наша Кристина Малікова. Водій Сергій частенько завертає на вулицю Мечникова, коли їздить по місту у справах. Так скорочує шлях. Та цього разу не проїхати. Вулицю перекрили. Ремонтують теплотрасу. Мішає, звісно, сюди під'їхати не можна. Тільки можна пішком дійти. До машини бросив, хто знає, де я прийшов сюди. Пан Микола мешкає на Мечникова. Каже, на вулиці міняє трубу вперше за кілька десятків років. Аби взимку бути з теплом, з тимчасовими незручностями готовий миритися. Я думаю, що це нормально, процес життєвий, необхідний. Думаю, що вони тут повинні швидко зробити це. І буде вже не затягувати, як звичайно затягується. Ремонтні роботи на сусідній вулиці Старокозацькій. Через це рух транспорту обмежений. Водіям доводиться об'їздити. На це нарікає водій Дмитро. Тому що, смотрите, пробка яка. Я ж треба було якось предусмотрити все це діло. От зараз от люди стоять і півчаса. Питаються піднятися, добратися до роботи. Комунальники кажуть, незручності скоро минущі. Їх треба просто перетерпіти. Труби пролежали в землі майже півстоліття. Тепер в аварійному стані. Після оновлення нарватимуться. Взимку в оселях містян буде тепло. Це підготовка до опалювального сезону з метою підвищення енергоефективності. Нові труби будуть мати менше втрат тепла. Враховуючи це, теплові організації зможуть надавати теплоносіїв в квартири мешканців будинків, які знаходяться в цьому районі, а і люди будуть платити менше, ніж це могло бути раніше. На вулиці Мечникова оновлять 750 метрів трубопроводу, на Старокозацькій – майже 400. Ремонтні роботи обійдуться міському бюджету в майже 5 мільйонів гривень. Відновити рух транспорту у середмісті планують уже у середині червня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Thank you.
Коноплі та мак шукатимуть за аеропідтримки. З 1 червня на Дніпропетровщині стартувала операція «Мак». Її мета – виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних рослин на присадибних ділянках та сільськогосподарських угіддях. Правоохоронці кажуть, якщо ви знайшли дикорослі рослини в себе на городі, краще самим прибрати. Ділкам, яких спіймають на вирощуванні маку та конопель заради продажу, світить до 7 років позбавлення волі. Операція «Мак» триватиме до 24 вересня. У 2019 році до кримінальної відповідальності було притягнуто 79 осіб, до адміністративної – 51. Порушено було 192 кримінальні справи. Вилучено з незаконного обігу понад 21 тисяча рослин конопель та майже 2 тисячі рослин маку. Трирічна дитина в обласній лікарні. Її батьків медикам врятувати не вдалося. Автотроща, в якій постраждала родина, трапилася цими вихідними на трасі Дніпро-Нікополь. У Лобову зіткнулися молоковоз та легковик. Внаслідок аварії чоловіка та жінку затиснуло в салоні автівки. З потрощеної машини їх діставали рятувальники. Постраждалих доправили до лікарні Нікополя. Однак наступного дня вони померли. У дитини перелом обох ніг та руки, черепно-мозкова травма. Лікарі готуються перевести її до травматологічного відділення. Гасили майже півтори години. Пожежа сталася на складі в АНД-районі Дніпра. Вогонь охопив дерев'яні піддони, побутові відходи та цистерни, в яких зберігались жири. Площа пожежі – 100 квадратів. Її приборкували 10 рятувальників та 2 пожежні машини. Полум'я загасили, але воно знищило пластикову тару та деревину. У Кривому Розі горіла автівка. Рятувальники викликали місцеві жителі. Займання сталося в моторному відсіку автомобіля «Форд». Він стояв на тимчасовій зупинці поблизу багатоповерхівки. Потім вогонь перекинувся до салону легковика. ДСНСники швидко локалізували пожежу і за 20 хвилин приборкали полум'я. Замість стадіону – паркова зона, а замість бігової доріжки – лісова стежина. Так вже 2 місяці тренуються юні дніпровські легкоатлетки. Пробігся з ними і наш В'ячеслав Куліш. Катерина та Єлизавета ритмічно намотують кола по ґрунтовій стежці. Легкий підйом і знову різкий спуск. Так щодня вони долають понад 7 кілометрів, а іноді і до 20. Для непідготовленої людини такі цифри недосяжні. Втім, для дівчат це тільки розминка. Кажуть, бігати звикли у будь-яких умовах. Ми якби давно вже планували тренуватися в такий період, коли не потрібен стадіон, не потрібні шиповки і... Карантин, он прям даже нам помог найти это место, чтобы тренироваться по горкам, тренироваться по грунту. И нам это более полезно для ног, тренироваться по такой поверхности, чем асфальт. Простора галявина – найкраще місце для розминки і фізичних вправ. Під керівництвом тренера юні легкоатлетки роблять спеціальні бігові вправи. Хоча біг нерівною місцевістю має свої складнощі, до неї треба прилаштуватися, зізнається 15-річна Єлизавета. Спочатку мені було тяжеловато тут, тому що горки непривично. Я раніше бігала на стадіоні, тільки там ровно, по дорожці, м'яко. А тут спочатку ми біжимо по асфальту. А потім забігаємо сюди по горкам. Ми вже бігаємо 2 місяці, тому вже звично і добре тут. І становимося сильніше, виносливіше. Ось так за тиждень спортсменки набігають майже 130 кілометрів. Базові роботи, об'єм тренувальний, біговий, його можна набігати і на місці, і по ґрунту, і навіть, може бути, по ґрунту краще, тому що немає такої нагрузки на опорно-двигательний апарат. На связки, на колени, і, відповідно, збігаємо в майбутньому травм. Дівчата зізнаються, їм не вистачає атмосфери змагань, суперників і адреналіну. Змагання, якщо і відбудуться найближчим часом, то поки в режимі онлайн. Єдиним виключенням із правил може стати чемпіонат світу серед юніорів у Кенії. Для Катерини це шанс проявити себе. Поки мій чемпіонат світу не відмінили по юніорам, і в мене є к чому ще тримати свою планку, тому що його ніяк не відмінили і не перенесли, тому надіжди на октябрь, сентябрь є, що чемпіонат світу буде, і я настроєна, що в цьому році виконую нормативний чемпіонат світу, виконую майстра спорту, і поки все йде по плану. Дівчата із нетерпінням чекають на післякарантинні змагання. Уряд уже дозволив їх проводити. Щоправда, без глядачів.
В'ячеслав Куліш, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Вже на борту МКС. Друга спроба запуску Crew Dragon вийшла вдалою. Старт першого пілотованого корабля SpaceX відбувся на мисі Канаверал 30 травня о 22:22 за київським часом. Політ тривав 19 годин, після чого корабель з астронавтами на борту успішно пристикувався до Міжнародної космічної станції. Там вони проведуть від 30 до 119 діб. Після завершення місії космонавти повернуться на Землю на тому ж самому кораблі. Ставте перед собою цілі і досягайте їх, і нехай ваша душа буде такою ж безмежною, як космос. На цьому в мене поки що все. До нових зустрічей на відкритому! We'll be right back.